Село. Тарас Григорович Шевченко. Село, і серце отпочине. Село на нашій Україні не наче писанка. Село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Не наче диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.